Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Ой, ё-моё. Люди! Поможіть сюди! Ви... О, ні. Це ж міліцію треба. Київ, вересень 1973 року. Неподалік від гуртожитку номер 2 при видавництві «Радянська Україна» місцевий мешканець, який робив ранкову пробіжку, побачив труп молодого чоловіка. Біля тіла лежав розкритий фотоапарат. Судячи з того, що дорога річ не зникла з місця злочину, пограбування не було метою вбивства. А відсутність плівки могла свідчити про те, що вбивця хотів позбутися якихось небажаних кадрів, зроблених власником фотоапарата. Справу доручили слідчому обласної прокуратури Семену Івановичу Грацькому. Давно знайшли? Так точно, я на час не дивився, розгубився. Бігаю в один і той самий час. Десь на початку 7-ї хвилин 10-15. А особа загиблого вам знайома? Перше бачу. Вітаю. Михайло Дмитрович, що можеш сказати про час смерті? 10-12 вечора. Не пізніше, в цьому проміжку. Від удару важким предметом по голові. Урані частички іржі. Припускаю, предмет металевий. Знаряддя вбивства, я так розумію, теж нема. Ні, але біля тіла є фотоапарат. Судячи з деформації і слідів крові, ним також були. Якщо є чим бити так, що ламаються кістки черепа, нащо ще й фотоапаратом бити? Думаю, діло було так. Вбивця дочекався жертву, маючи знаряддя вбивства, молоток, лом, удар, жертва падає. Бере фотоапарат, дістає плівку, цей почав шевелитися. І ще декілька ударів по голові фотоапаратом. Хочеш сказати, що удар, що призвів до смерті, було завдано фотоапаратом? Чому б ні? Корпус надійний. Пам'ятаєш байку, коли наші туристи в Парижі впустили з Ейфелевої вежі фотоапарат? Прямо хоч би що. До кінця поїздки знімали. І ось іще. На футлярі. Сліди сажі. А на руках чи на одязі? Немає. Прочитайте, адресу правильно написав? Так, все правильно. Тоді тут підпис. Ми вас ще можемо викликати, тому як тільки отримати повістку, одразу ж к нам. Що ж я, порядків не знаю. Все, ви вільні. Особу встановили? Судячи з документів, співробітник газети «Надніпрянська правда». Фотокор. Прокопенко Віталій Іванович. Херсон. Обласна газета. А що ж він робив у Києві? Жив у гуртожитку. Ось перепустка. Кишені перевіряли? Так. У кишені вбитого знайшли 3 рублі дрібними грошима і жіночий золотий годинник «Волга». З гравіюванням. Модель жіночого годинника «Волга» з'явилася в 1959 році і швидко завоювала популярність. Її виробляв Углицький годинниковий завод, який спеціалізувався на виготовленні наручних годинників, камінців для годинникової промисловості і корундових голок для програвачів грамплатівок. За роки випуску було створено безліч варіацій браслетів і корпусів. Але незмінними залишалися наднадійна механіка без автопідзаводу, 17 рубінових камінців, мініатюрний 16-й калібр годинникового механізму,
Підпружинений браслет з можливістю невеликого регулювання за довжиною і золотий корпус 583 або 750 проби. Вартість найдорожчого варіанту сягала 100 карбованців. Щасливих моментів Ользі від мами. Ну, він, вочевидь, не Ольга і не мама. Ну, може, на ремонт привіз. Що, в Херсоні своїх годинникарів нема? Ну, запчастин нема. Так робочий йде. Ну, значить, з ремонту забрав. Ой, може, то може, але щось не віриться. Закінчили, Дмитрович? Так, закінчуємо. Добре, закінчуйте. Коля, ходімо в гуртожиток. Пішли. Та я не знаю. Я до цього обладнання не приставлена і не розбираюсь. Що кажете? Так, повідомлю коменданта. У мене ще є питаннячко. Там до когось з профспілки можна підійти? Внучка свого хочу в садочок. У наш відомчий. Що ти робиш, паразит? І вам не хворіти. Слідчі прокуратури Грацькій. Отже, ви у нас? Майя Васильівна Горенко. Скажіть, вам знайомий ось цей чоловік? Така маленька фотокарточка. Ну, почекайте. А, так це ж... Зараз. Прокопенко прізвище. Заселився в 53-ю кімнату. Що Прокопенко, я й сам бачу. А це його перепустка, ваш гуртожиток. То так чому ви питаєте? Він що, щось натворив? Чи, може, за вчорашнє? А що вчорашнє? Ой, вчора за ним ганявся в день. Газівник. Молодий чоловіче, на заведену перепустку показувати. Ви що, правил не знаєте? Ну, ти диви. Куди він побіг? Хто? Ти це оближ, тітко. Той, що з камерою, з фотоапаратом. Так, ти давай тут не хулігань, бо міліцію викличу. Куди без перепустки? Я взагалі-то з газової контори, майстер. І маю право перевірити ваші плити. Указівки від коменданта не було. Добре, передай цьому щеняті, вистежу, задавлю. Нехай сяду, але я його прикінчу. Тихо, розкричався, іди отам провітрись, давай. А цього Прокопенка ви пізніше бачили? Бачила, а чого ж не бачила? Ще запитала його, що трапилось. Він такий тихий, скромний. Каже, зроби зауваження газівнику. А в нього очі кров'ю налилися. Я йому кажу, акуратніше з ним, бо вистежить. Майя Васильівна, ну, схоже, що ви все про всіх знаєте. Скажіть, а що цей Прокопенко робить у Києві? Ну, так це не секрет. Він фотографує якийсь чемпіонат у відрядженні. А звідки ви знаєте? Так у нас порядок. Прибув, покажи посвідчення про відрядження. А щось особливе в його поведінці помічали? Та нічого такого. Виходив, приходив, вітався. Брав декілька разів ключі від фотолабораторії. У вас є фотолабораторія? Ну, звичайно, молодий чоловіче. Наже гуртожиток для журналістів. Оперативник дозвонився в Херсон у редакцію газети «Надніпрянська правда». Звістка про загибель їхнього фотокореспондента стала для керівництва шоком. Звідти повідомили, фотограф Прокопенко отримав завдання зробити фоторепортаж про чемпіонат Європи з кінного спорту, який проходив у Києві з 6 по 9 вересня. Після цього у Віталія була запланована відпустка. Він попросив видати йому додаткову довідку на час відпустки, щоб після закінчення чемпіонату його не виселили з київського гуртожитку для журналістів. Порушення? Безперечно. Але до схожих речей вдаються деякі керівники редакції. Все одно відомчий гуртожиток у столиці Української РСР наполовину пустує. При цьому жодних фінансових порушень дирекція газети не допустила. Оформили відрядження видали добові тільки на час проведення чемпіонату. Кому повідомляти про смерть журналіста у редакції не знали. Прокопенко був неодружений, нещодавно в нього померла мати, а про інших родичів у колективі нічого не знали. Також вдалося встановити особу газівника – Георгій Павлович Хмара. У районній газовій конторі повідомили, напередодні він робив плановий обхід своєї дільниці і проводив роботи за адресою Гарматна, 25. Сищики вирушили до нього на розмову. Уповноважений Астахов, міліція. Це слідчий прокуратури Грацькій. Хто з вас Георгій Хмара?
Я. Ну і що? А ви хто? Сіскаренко. Стажер. Мій тимчасовий напарник. Вчиться. Георгій Павлович, ну, відомо, що вчора, в день, ви погрожували фотографу Віталію Прокопенку. Було таке? От падло. Сам же ж винен і сам же ж в міліцію пожалівся. І в чому ж він винний? Тишком-нишком фотографував. А він мене спитав? Ні. А може мені це не подобається? Ну, не подобається, то що? А ось так бігати за людиною серед білого дня і погрожувати, кричати «вб'ю». А може він шпигун? Із-за колони тишком та тікать. Так він вас злякався. Та я йому спочатку не погрожував. Крикнув, засвіти плівку при мені. А він тікать у гуртожиток. А я за ним. А там вахтерка. Стала кричать, ну те да се. Тобто, виявляється, ви його ще й караулили? Ну, трохи почекав, а потім пішов. У мене робота. Нічого, ми з ним ще на життєвій доріжці зустрінемось. Не зустрінетесь. І ви добре знаєте, що не зустрінетесь. Тому що його вбили. Вбили? Та ви що, на мене думаєте? А на кого ж нам ще думати? Правди ви ж нам не кажете? Якої правди? Ну, хоча б тої, на що ви на нього визвірились. Ну, клацнув і клацнув. Вася, іди покури. Гроші я рахував. Ну, люди іноді пхають у кишеню. Воно перемішується. Конторський і мій навар. Ну, це я відраховував. Своє. Інструмент на базу неси, стажер. А я тебе дожену. Перекури. Ну так, разом перекуримо. Ти давай, дяді, не переч. Я тобі казав, йди, то йди. Ти що робиш, падлюка? А ну йди сюди. Я тобі дозволяв фотографувати. Ти куди? А ну плівку засвіти, мерзота. Я тобі що сказав? А де ви були вчора з 10 до 12 вечора? Та ось тут, у каптерці. Нерви лікував. Там. Вася може підтвердити. Вася, зайди. Тобто ви підтверджуєте, що вчора з 10 до 12 були разом? Ще й раніше. Я тут до 9-ї, де ми тут з Паличем закусували. Палич потім засинати почав, а я додому пішов. Тобто алібі ніякого нема. А можна це? А чий це одяг? Мій. Сажа. Так, при моїй роботі. Сажа. Ну що, Кольо? Бери одяг на експертизу, товариша з нами. А я у гуртожитик підскочу. Сподіваюсь, криміналіст уже там. Поїхали. Проходьте. У Києві неподалік від гуртожитку для журналістів знайшли труп фотокора херсонської газети «Надніпрянська правда» Віталія Прокопенка. Спочатку хлопця вдарили важким металевим предметом по голові, а потім добили фотоапаратом. Поруч із тілом лежав фотоапарат ФЕД без плівки. Напевно, вбивця хотів позбутися якихось небажаних кадрів, зроблених жертвою. На чохлі камери була сажа. У кишені вбитого знайшли жіночий золотий годинник «Волга» з гравіюванням. Вахтерка гуртожитку повідомила, напередодні загиблий мав конфлікт з газівником. Той розлютився, що Прокопенко сфотографував його за підрахунком грошей. Газівника затримали після того, як на його робочому одязі знайшли сліди сажі. Слідчі та криміналіст оглянули кімнату вбитого фотографа та його особисті речі. Захоплені талантом фотохудожника? Якраз навпаки. Якісь дивні ракурси. В газеті таке не надрукують. Ноги, спини, облич немає. Не фотокор, а просто шпигун якийсь. Та, це ти детективів передивився. Хоч
Хоча кадри дійсно незрозумілі. Наче знято потайки. Він за ким стежив чи що? А це що? Схоже на табличку будинку. НК-10. Треба посидіти, позвіряти. Ну, уяви собі, що він за кимось стежив. Той його помітив і кокнув нашого журналіста. Цілком можливо. А тут взагалі стара фотографія. Схоже, фронтова фотографія. А це що? ІСБ? Можливо, ініціали. І Іван. Тобто СБ по батькові те прізвище? Можливо. Хімічна експертиза показала. Часточки сажі з форми газівника Георгія Хмари містили рештки харчових рослинних і тваринних жирів. Найімовірніше, сажа з газових конфорок. Газівник стверджував, що після того, як Прокопенко зник у дверях гуртожитку, він його більше не бачив. А до фотоапарата взагалі не доторкався. Але дані експертизи свідчили про інше. Георгія Хмару затримали за підозрою у вбивстві. Однак він продовжував стверджувати, що це помилка слідства. Необхідно було шукати додаткові докази. Ми проаналізували фотографії з кімнати гуртожитку, де жив убитий. Основним об'єктом його стеження був будинок за адресою вулиця Довженка, 10. Порівнявши знімки з під'їздом, ми вийшли на квартиру. Кажи вже, старий інтриган. Квартира номер 48. В ній проживає Іван Сергійович Баращук. Другий секретар міському. От тільки цього ще не вистачало. Зараз почнеться. Того допитуй, того не питай. А до цього взагалі не підходь. Це його фото у вечірньому Києві. Давав інтерв'ю. А ось це він же. Майже 30 років тому. Загадка ІСБ розгадана. Іван Сергійович Баращук. Зрозуміло. Привіт, Колю. Що у тебе? Ну, отже. На двох фото з пачки номер відомчої машини. Вона з міськомівського гаража. Закріплена за Баращуком. Я поцікавився його біографією. Оперативник з'ясував, Баращук воював, демобілізувався у званні майора, удівець. Ну і що я йому скажу? За вами і вашою квартирою стежить? Ну послухайте, ну газівник каже, що Прокопенко шпигун. Ну може він дійсно слідкував за другим секретарем міському? Коля, ну ти сам віриш. Слухай, а сьогодні ж вихідний? Так. Може, з ним поговорити неофіційно? Ну, спробувати. Хоча може послати. Не пошле. Ось його домашній номер телефону. Ну, це вже без мене. Стривай, а він взагалі чемпіонат фотографував? Фотографував. Знімки проявив, відправити не встиг, убили. Угу. Слухай, а що у нас з іншими об'єктами на фото? Та нічого особливого. Хоча, чекайте. Ось ця жінка заходила до Борощука. Бачите? В капцях. Отже, живе в цьому під'їзді. Цікаве спостереження. Ось на цьому знімку кисть лівої руки. На ній жіночий годинник. Так, звісно, погано видно, але може це той самий годинник, який ми знайшли у кишені? Якщо вона заходила, її ім'я нам скаже Баращук. Ага, якщо захоче говорити. Якщо захоче. Другий секретар міському поставився до дзвінка доброзичливо і запросив слідчого до себе на розмову. Так, так, чекаю вас. Проходьте. І що це так невідкладно зацікавило нашу прокуратуру? Іван Сергійович, вам знайоме ім'я Віталій Прокопенко? Знайоме. Я здивований, що воно знайоме вам. Справа в тому, що Прокопенко мертвий. Його вбили. Як? Де? За яких обставин? Зараз з'ясовуємо.
Тіло знайшли вчора вранці на вулиці. А як вийшли на мене? В його речах була знайдена ваша фронтова фотографія. Кажіть. Розумієте, у нас склалось враження, що він за вами стежив. Звідки висновок? Залишилась ціла купа фотографій. Безсумнівне стеження. І що ви від мене хочете? Хочу, щоб ви прояснили ситуацію. Можливо, вам щось відоме? І це допоможе знайти вбивцю. Добре. Але попереджаю. Не під протокол. Віталій – мій син. Що? А як же? Я знаю. Запитань дуже багато. Але я не знав про його існування. Іван Барашчук розповів, що поява Віталія Прокопенка стала для нього повною несподіванкою. Здрастуйте. Здрастуйте. Я з Херсону. Моє прізвище Прокопенко. Так, і що? Тут така справа. Зараз. Ось. Прокопенко Віталій Іванович. Зараз. Ось. Цю фотокартку мені дала мама перед смертю. Сказала, що ви мій батько. Оксана? Вона мені нічого. Нічого? Нічого. Нічого. Видно, я даремно. Вибачте. Та ні. Та що? Не даремно. Заходь. У мене з покійною дружиною дітей не було, а я мріяв. І тут син. На жаль, ненадовго. А ви якось перевіряли те, що він вам сказав? Та особливо ні. Чесно кажучи, він був для мене як подарунок долі. Іван Сергійович буквально через день домовився з головним редактором газети «Вечірній Київ». Той обіцяв узяти сина в редакцію. Віталій хотів жити в Києві. Ми домовились, що спочатку гуртожиток, а далі щось будемо вирішувати. Розумію, тільки чого ж він тоді з вами стежив? Чесно кажучи, досить швидко проявилася в ньому, як сказати, червоточина. Дай йому все і зразу. Здався редактор. Обіцяв узяти. Тобі треба до нього прийти. Показати якісь роботи, пробне завдання. Думаю, це формальність. Ну, а що ж я йому покажу, якщо Федом знімаю? А? Ти казав, що дістанеш Нікон. Це швидко не робиться. Доручення я дав, а далі що, нетерплячка? Нетерплячка. Ти, батя, вибач, але я тобі прямо скажу. Ну, натерпівся я. Може, досить? Ну? Я все дитинство в обносках. Напівголодний ходив. Мама як захворіла, хто? Я до неї. Всі ви начальники такі хороші. Ситі. А в мене життя проходить. Ти мені батько чи хто? Ти сам он як живеш, а мені кажеш, потерпи, не? Не прави ти, синок. І ти дарма мені дорікаєш. Я і сам себе знаєш як. Зараз краще вийди. Бо я можу не стриматись. Вон як. Ну-ну, добре. І все. Я думав, образився, поїхав, а його вбили. А коли, кажете, була ця розмова? 12 вересня. А наступного дня сусідка бачила, ніби його в під'їзді. А ви впевнені, що то був він? Сусідка сказала, хлопець з фотоапаратом. Іван Сергійович, а ви згадали про сусідку? Часом не цю? Так, це вона, Оля.
Вибачте за питання, але в яких ви з нею стосунках? Звісно, у сусідських. Пізніше вдалося з'ясувати наступне. Молода жінка на фото, яка виходить з квартири Борощука, Ольга Тарасова. Вона з чоловіком жила у тому ж під'їзді поверхом нижче. Серед фотографій убитого Прокопенка виявилося чимало зображень Тарасової. Різний одяг свідчив про те, що вона не раз відвідувала квартиру Борощука. З якою метою і як це могло зацікавити фотографа? Сищики вирішили допитати Ольгу. Ми з Іваном Сергійовичем дуже тісно спілкуємося. По-сусідськи. Тому важко сказати. Може, я заносила пиріг. Я печу. Може, він подзвонив, пропонував щось з виконкомівського продуктового набору. І я, і мій чоловік... У вас дуже гарна засмага. Мабуть, річкова. Оперативник Астахов давно помітив слід від годинника на засмаглій руці Ольги. Так, я їздила на 2 тижні у серпні. У нас відомчі будиночки є. А можна глянути на ваш годинник? Який ще годинник? Золотий. З іменним гравіюванням. Я дивлюсь на вашу руку, ви засмагали в годиннику. А з чого ви взяли, що він з гравіюванням? Загубила його. Де загубила? За яких обставин? Якби знала, за яких обставин, може, знайшла б. Ну, минулого тижня, напевно, просто спав з руки. Помітила вже дома ввечері. А ми його знайшли. Ось, це він. Тільки не треба відмовлятись. Текст на кришечці. Чому мені відмовлятись? Так, схоже. А знаєте, де ми його знайшли? В кишені вбитого фотографа Віталія Прокопенка. Вбитого фотографа? Чого ви так на мене дивитесь? Я не знаю ніякого фотографа. Я загубила, він знайшов. Не виходить. Він за вами стежив. Хочете подивитись? Ось. Ось. А ось ще. Його чомусь цікавили ваші походи до Борощука. І, до речі, Іван Сергійович нам повідомив, що ви бачили якогось фотографа у себе в під'їзді. Було таке? Не пам'ятаю такого. І ще один такий цікавий факт. Маючи стільки сусідів, ви розповіли про це саме Борощуку. Чого так? Вбитий фотограф, якісь фотографії, Борощук, годинник. Який зв'язок? Де ви були 13 вересня після 22 години? Який це день? Четвер. Четвер минулого тижня. Угу. Минулого тижня у цей час я була вдома. Я весь час була вдома. Хтось може це підтвердити? Ні, в мене чоловік весь тиждень був на нічних змінах. Ну, ясно. Ви знаєте цю людину? Це не чоловік і не Борощук. Що він робить біля ваших дверей? Тут взагалі обличчя не видно. Може, сусід заходив. Може, дверима помилилися. Я не знаю. Ну, добре. Вам треба буде проїхати зі мною і надати свої відбитки пальців. Сищики вже не сумнівалися. В Ольги Тарасової таємний роман з сусідом Іваном Борощуком. Ймовірно, це помітив фотокор Прокопенко і вирішив, що коли він почне шантажувати батька, то зможе добитися від нього більшого. Але тоді логічний ланцюжок приводив до висновку, що Борощук сам позбувся сина і, скоріше за все, не власноруч. Дійсно, на час убивства в Івана Борощука було алібі. Того вечора він приймав у гостях однополчанина з Гомеля. Заговорилися до глибокої ночі. Товариш свій візит підтвердив. Зате в Ольги алібі не було. Підозру підсилював жіночий годинник, знайдений у кишені вбитого. Сищики вирішили, що без свідчень чоловіка-громадянки Тарасової їм не обійтися. Знайшли, про кого питати? Вона мені вже майже не дружина. Тобто? Тобто? Розлучаємось. Давно пора. Вона тепер з сусідом зверху, а мури крутить. І ви про це точно знаєте? Ну, звісно, знаю. Тільки намучиться він з нею. Чого раптом? Чого? А того, що з неї так і пре її бурхлива молодість. Коли вона була ще Олечка-почепець.
Можно? Так, заходь. Розглянув я пальчики Тарасової і звірів з нашою картотекою. Дуже цікавий збіг виходить. Який збіг? Ось це. Фотографії Ольги Тарасової з плівки Прокопенки. А ось це фото Ольги Почепець. Проходила в справі про крадіжку 5-річної давнини. Відбитки збігаються. Он як. А нам її чоловік натякав на якесь її темне минуле. Угу. І що там наша підозрювана Почепець? Тоді викрутились. Посадили Василя Скляренка. Можна сказати, його свідчення врятували її від тюрми. Стривай, Скляренко? Скляренко. Десь я вже чув це прізвище. Чекай, чекай, чекай. Скляренко – це ж стажер Хмари. А я то думаю, де я бачив цю сутулу спину? І не можу згадати. Ось він. Ось. Ось. Ми ж його ось так бачили. Тобто, може, наш фотокореспондент і не Хмару фотографував? Точно, він за Скляренко стежив. Він побачив його біля дверей Ольги і почав стежити. Все, треба його брати. Ну, у цей час він ще по квартирах ходить. А якщо, скажемо, в газовій конторі, можемо злякати. Давай зробимо так. Хмару відпускаємо. Вибачимося, скажемо, всі підозри знято. Скляренко це заспокоїть. А от Тарасову треба сюди везти. Добре. А ось і ми. Здрасте. О, Павловичу, відпустили. Ну, а чого невинну людину тримати? Викликали, вибачилися. Все вищий клас. Помилочка вийшла, казав. Шукають у іншому напрямку. Ну, та що, по викликах? Не сьогодні. Треба розслабитися. Піду додому, чарочку другу перекину, відпочину. А ти давай сьогодні без мене. Сам. Ну, добре, сам так сам. Я оце думаю. Я ж невинний. Чого цей паразит фотографував? На біса я йому здався. Тільки я і ти. Більше ж нікого не було. Дивно. У Києві поряд з журналістським гуртожитком знайшли труп фотокора Віталія Прокопенка з Херсона. Смерть настала внаслідок удару по голові важким металевим предметом. З фотоапарата загиблого зникла плівка, а у його кишені виявили жіночий золотий годинник «Волга». Фотографії Віталія свідчили, він слідкував за другим секретарем міському Іваном Барашчуком. З'ясувалося, журналіст – позашлюбний син впливового чиновника і приїхав вимагати від батька нове заможне життя. У поле зору фотографа потрапила сусідка Ольга Тарасова. У неї був роман з Барашчуком. Слідчі встановили, жінка мала кримінальне минуле. І саме їй належав годинник, знайдений у загиблого. Що? І далі будете стверджувати, що не знаєте цього чоловіка на фото?
Добре. А цю дівчину пригадуєте? Питайте. Питати, хто це, вже не будемо. Василь Скляренко. А сказали б відразу? Я його боюсь. Він же мене скрізь дістане. Ось повернувся з колонії, відразу знайшов. Вася. Правда, тетя Валя казала. Ти ще гарнішою стала. Олька. Це вона мою адресу дала? Так. А ти що, не рада? Не хочеш бачити старого друга? Та нічого. Ти ж розумієш. Та я не розумію. Тут ніхто навіть не здогадується, якою наводчицею була Олька Чапля. Це чудова Олюшка. Нікому й не треба знати. Ну то що? В дім запросиш? Ні, у мене чоловік скоро прийде. Добре. Чоловік своє отримати повинен. Може, мені трохи залишиться. Вася. Старі гріхи відгнали. Я Борощука попросила влаштувати Васю у газконтору. А що ви розповіли Борощуку про нього? Сказала, що це мій двоюрідний брат. Стопився, зараз хоче повернутися до нормального життя. Фотокореспондента він? Чого? За що? Цей фотограф мене шантажував. Гроші вимагав. За що? Ваш чоловік знає, що ви з Борощуком. Він Васю сфотографував біля моїх дверей. Прийшов до мене, почав погрожувати, що покаже фото Борощуку. Здрасте. Не пізнаєте? Ну, правильно. А я ж вам майже як син, а ви мені як мама. А, Віталій. Ага. Мені Іван Сергійович розповідав про вас. Пройдете? Та ні, я ненадовго. Коротше так, мені треба гроші. А я-то до чого? А до того. Ось тут плівка, а на ній твій дружок. Значить так, 500 рублів, і я віддаю тобі плівку. А якщо ні, дорукую і віддаю батькові. Як думаєш, буде він після цього їсти твої пиріжки? Я віддам гроші. Правильно. Значить, 2 дні строку, заставу зараз. Годинничок золотий? Візьми персні. Годинник – це подарунок мами на пам'ять. А ти добре, що пам'ять. Надійніше буде. Давай. За них більше, ніж 70 рублів не дадуть. Та не бійся ти, не продам. Знімай, знімай. А Іван Сергійович, він же одружитися зі мною хотів. Молодець, бандюган Вася. Все вкурив. Нащо йому треба, щоб хтось тримав на гачку дружину другого секретаря в міському? Йому треба було, щоб ти за нього заміж вийшла. А ви думаєте, я дурна не розуміла? Я хотіла після розпису розказати Борощуку. Він би цього Васю якнайдалі послав. Ось тільки ці фотографії заважали. Добре, де зараз Кляренко? Про наш візит розказувала? Розповідала. Та він спокійний. Не там ви шукали. Я думаю, що він на роботі. Але на роботі Василя Скляренка вже не було. Сыщики розіслали орієнтування по всіх вокзалах і станціях міста. В результаті підозрюваного було затримано. При ньому знайшли чемодан з грошима і коштовностями, які проходили по кількох недавніх квартирних крадіжках. Вася, Вася! Судячи з твого послужного списку, ти по етапу довше їдеш, ніж гуляєш по волі. От тільки не треба сміятися з горденчасного начальника. Взяли на мені цяцьки, визнаю. Готовий співпрацювати зі слідством і понести справедливе покарання. Красиво співаєш, але ж не тому, що розкаявся. Ну, справді. Було 2 ходки, буде 3-я. Тільки авторитету в домі рідному додасться. Ну, якщо ти начальник, не хочеш мені ще одну ходку давати?
То відпускай. Я не проти. Домовились. Зроблю все, щоб у рецидивіста Василя Петровича Скляренко ходок більше не було. І щоб за вироком суду його за особливо тяжкий злочин, що не підлягає виправленню, приставили у тихому місці до теплої стінки. І що це таке? Та коли це таке було? Щоб за квартирку висока давали? Не було. Але 13 вересня ти не у квартиру до лопухів вліз, а людину вбив. Журналіста. Да що ти таке ліпиш? Я знаю, що я ліплю. А якщо й далі мені будеш по вухах їздити, я від слів своїх не відмовлюсь. І прокурор на суді так упреться. Жоден захисник його з місця не суне. Ну то як? Пиши у протокол. Зізнання даю добровільно. Я начальник одразу второпав. Не за хмари. За мною цей журналіст спостерігає. Що до Ольки приходив. Гроші вимагав. Що далі було? Пішов від гуртожитку. Він вийшов у 6 вечора. Народу багато, світло. Погуляв, пішов у кіно. Ну, думаю, десь до 9 його не буде. Пішов до нас у контору. Там Павлович пляшку відкриває. Я приєднався. Привіт! Ну що, стажер, давай за компанію. Можна. Незручно, з тими руками. Та, питання часу. Навчишся, свою троячку на день матимеш. По газу. А ти сильний хлопець. Продовжимо? Продовжимо, продовжимо. Саш, підкрили біля гуртожитку. Дів у бік. Чого ж це він з тобою пішов? Я перепрошую. Ти? Товаришу, почекайте, я і в бідолі. Вона просила мені гроші вам передати. І плівку забрати. Гроші покажи. Ось. Плівка при вас, чи мені почекати, щоб винесли? При мені. А? Слухай, в тобі вона що знайшла? Ти і наш. Запевняю вас, це справа мило. Обіцяю, більше цього не повториться. Ось, розрахуюся, і ми з Ольгою більше не побачимо. Та плівати я на вас хотів, гроші давай. А, ось, ось, ось. Ось, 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 ось.
З моїх слів записано вірно. Сам знаєш. Підпишись тут. Репортер цей сам винен. Згоден, його останній репортаж – не найблагородніший вчинок. А може, можна оформити явку з повинною? Обійдешся. Слідству вдалося повністю довести провину Василя Скляренка в умисному вбивстві і двох недавніх квартирних крадіжках. Вирок – 15 років колонії. Олексій Тарасов розлучився з дружиною, через рік одружився з колегою по роботі і всиновив її дитину. Іван Барашчук припинив стосунки з Ольгою. Пізніше його перевели на посаду керівника одного важливого військового підприємства. Ольга Тарасова виїхала на крайню північ, за словами знайомих, у місті більше не з'являлася.